Ну що, тут на даному полі багато є проблем. По-перше, ми бачимо, що з осені він не взійшов. Тобто насіння було посіяно, ну даний посів відповідно посіяний по нулю. Сівалкою була зібрана озима пшениця і виконана сівба озимого ріпаку. Сьогодні багато технологій у нас є в світі. І ноутіл, і стріптіл, і вертітіл, і класична технологія, тобто оранка чи глибоке рихлення. І тому перед тим, як щось робити, ну, відповідно, ти витрачаєш кошти на це все діло. Вкладуєш в насіння, воно не дешеве, в топ, в паливо, добрива були внесені. І ти хочеш отримати прибуток. Але якщо ти бачиш, що дана технологія і сумніваєшся, вона, можливо, не дасть тобі прибуток, то на наш погляд, краще її вивчити на стороні. Краще порадитися, хто набив шишки вже, хто десь зрозумів, по якій технології робити ту чи іншу вирощування тої чи іншої культури. І тому ми радимо звертатися ще раз до фахівців і отримувати результати, а не отримувати проблеми, збитки. Ну, в цілому, оце так коротко. Вітаю, друзі, ми з України. Ми зупинилися на ріпаковому полі, який посіяний по озимій пшениці, технологія ноутіл, тобто зібрана пшениця, нічого не робилося, навіть даже не вносилися гербіциди суцільної дії з осені, видно по даному полі, друзі, і посіяний озимий ріпак. В даному випадку ми не знаємо, це євролайтінг, тобто стійки до напасараму, так звані ЛС гібриди, чи це звичайні гібриди. Ну не про те, друзі. Да, ми пройшовши поле, подивилися, що фермер молодець. Він взяв насіння, він зрозумів, почитав, що ноутіл – це технологія, яка забезпечує йому економію пального, яка йому забезпечить економію там, людських ресурсів, ну, тобто економію. Але в цілому, подивившися по полю, бачиш, що врожайність буде тут опосередкована. Ну, десь 1,5-2 тонни від сили. Коли на полях, які посіяні по оранці чи по глибокому рихленню, ріпак сьогодні стоїть там на 4-5 тонн. Відповідно, ми розуміємо ціну питання. І ми не хочемо говорити сьогодні про те, що не потрібно цього робити. Потрібно, друзі. Потрібно вивчати технології, різні технології. Технологія ноутіл, технологія стріптіл, вертикальний обробіток рухового, глибоке рихлення. Ну за день ви не вивчите цю технологію. Важко щось вивчити. Навіть навіть через інтернет-джерела ти не зможеш отримати ту інформацію, яка потрібна для того, щоб виростити дійсно хороший врожай. А де можна отримати поради? Поради можна отримати у фахівців, які вже мають великий досвід роботи. Ми, наприклад, маємо досвід роботи 32 роки. І дуже багато було досвіду по роботі з ріпаком по нульовій технології. Сьогодні ми маємо досвід роботи по ріпаку по стріптілу. Є результати. Були, я хочу сказати, і проблеми, а були і перемоги. Тобто шишки набили, отримали різну інформацію. Тому, друзі, якщо у вас будуть питання, а до якої краще технології звертатися, звертайтеся до нас, до нашої команди ArtFills. Я думаю, що ми надамо вам хороші поради для того, щоб ви не мали дійсно проблем, не мали збитків, не мали непередбачених ситуацій, як от на конкретному полі. Оце коротко все, друзі. Не бійтеся, робіть, плануйте, але все-таки радьтеся. Радьтеся ще раз до практиків, до кращих практиків, і тоді у вас дійсно буде класний результат. Сьогодні з вами я, Олексій Сирєнко, і наша команда ArtFills. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. На нашому YouTube-каналі «Мистецтво поля Сирєнка» дуже багато цікавої інформації.
де ми ділимося нашим досвідом роботи з різними культурами, з різними технологіями. І ви отримаєте, якщо ще будете і підписувати ваших колег, якщо ви будете ставити лайки, щоб інформація піднімалася догори, ви дійсно будете своєчасно отримувати найкращу професійну інформацію. Ми вас чекаємо на наш YouTube-каналі «Мистецтво Поля Сергієнка». Всього вам найкращого, миру, добра, злагоди. Слава Україні!